А Міністерстві охорони здоров'я України попереджають тих громадян, які запланували на вихідні похід до лісу або ж відпочинок на природі. За даними спеціалістів, в столиці значно активізували змії. Вони пробуджуються разом із природою навесні. Головне, кажуть, у МОЗ не порушувати їхнього простору. І для цього варто знати кілька застережних лайфхаків. Наразі в Україні мешкає 5 видів отруйних гадюк, жертвами яких щороку стають десятки людей. Утім, є і неотруйні види. Що перші, що другі з приходом весни стають доволі агресивними. Перше, що радять фахівці – не торкатись невідомих предметів на природі і навіть у власному подвір'ї. Під кожним каменем або дерев'яним брусом на вас може чатувати гадюка. По-друге, не варто сідати на місце, яке ви перед тим не перевірили. Це стосується і локації відпочинку. По-третє, де б ви не були, майте в руці палицю і намагайтесь під час ходьби постукувати нею по землі. Це відлякує змії, зазвичай вони тікають подалі від людини. І, звісно ж, намагайтесь максимально покрити тіло, уникайте речей, які лишають руки чи ноги відкритими. Це також захистить від укусів кліщів.